24 вересня в Умані відбулась міська партійна конференція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», в порядку денному якої одне і головне на сьогодні питання – висування кандидатів у багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів до Уманської міської ради 25 жовтня від Уманської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Всі ми знаємо, що саме 5 вересня за новим законодавством стартувала виборча кампанія саме по обранню депутатів міських, селищних рад та міських голів, сільських голів. Тому з метою висування наших кандидатів сьогодні відбувається дана конференція. Всі ми знаємо, що вибори відбудуться за новим законодавством. Ми знаємо, що відповідно нового законодавства в нашій Уманській міській раді буде 36 депутатів, тому було утворено 36 виборчих округів по місту Умані. Наша партійна організація висуває, делегує кандидата на кожний виборчий округ. Сьогодні будуть кандидати представлені. Ми проводимо свою конференцію гласно, відкрито, для того, щоб уманчани побачили всіх кандидатів, мали можливість обговорити. Ті кандидатури, які сьогодні висуваються, наша партійна організація має досить таки великий досвід, є однією із найпотужніших не лише в нашому місті, а й взагалі в Україні. Ми сьогодні бачимо, що всі ті питання, які піднімаються Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», є досить таки актуальним. Ми завжди готові до співпраці для того, щоб життя не лише наших уманчан, а всієї країни було на належному рівні. Загалом серед кандидатів у депутати до Уманської міської ради 7-го скликання від Уманської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» уже відомі уманчанам люди. Знайомі не лише їх імена та обличчя, а й діяльність уже протягом багатьох років. Ми об'єднали у наших кандидатурах всі ті сфери, які задіяні у розвитку життєдіяльності міста. Це і викладачі, це і медичні працівники, це і підприємці, це і діячі культури. Тобто ми намагалися охопити все. Також присутні в кандидатах – це депутати міської ради. Депутати міської ради не одного скликання. Тобто всі ті, які вже мають певний досвід. Ми намагалися поєднати досвід, нові бачення в роботі, нові обличчя для того, щоб робота в Уманській міській раді була лише на позитив. Ми бачимо, що на сьогоднішній день ті зобов'язання, які взяла на себе «Батьківщина», ми їх виконуємо, намагаємося робити все, щоб в нашому місті життя покращувалося. Зміни, які відбуваються в місті, вони очевидні, їх видно. Тому ми хочемо продовжити все те, що ми розпочали, з новою командою, з новими силами, з новими обличчями. У ході конференції голова Уманської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Людмила Кирилюк зазначила, що в Умані депутатами від їх партії пророблено багато роботи і їх діяльністю охоплені усі сфери життєдіяльності міста. У своїх виступах депутати 6-го скликання зазначили, що перемога буде на боці «Батьківщини», оскільки їхні кандидати чітко знають, що потрібно робити для процвітання міста. Зрештою, під час міської партійної конференції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» оголошено та представлено кандидатів на усі 36 виборчих округів міста. Присутні одноголосно затвердили список кандидатів на місцеві вибори. Також обрані делегати та кандидати у майбутні депутати зійшлись на думці. Важливо, щоб у міській раді 7-го скликання були однодумці, які б вболівали за розвиток Умані.